роль постаті Богдана Хмельницького в історії, її значення у національно-визвольних змаганнях українців середини 17 століття і утвердженні нашої державності, говорили учасники ювілейних 10-х Богданових читань. Вони відбулися у Черкаському національному університеті. Подискутувати зі студентством до Черкас з'їхалися доктори і академіки, учителі і аспіранти. Почесним гостем форуму став знавець і шанувальник старожитностей український президент Віктор Ющенко. На стінах по-білому писана голкою ниткою українська традиція. Тут кожен стіжок, візерунок, символи, що мають тисячолітній код родовід. В колекції більше тисячі рушників і лише дві третини тут на виставці. Їх вперше показують третьому заліком президенту. Він почесний гість і співорганізатор ювілейних 10-х історичних читань. У нас в музеї представлена ціла рушникова культура, як ви бачите. Це різновид народної культури, так? Дуже цікава знакова система, яку можна не тільки презентувати от як красиву таку виставку, а й прочитати, проінтерпретувати от, і показати глибини народної мудрості. Хто-хто, а пан Ющенко ці вишиті орнаменти і культуру народної мудрості цінує, і це не підробний інтерес. А тут той самий ром міфологема засіяного поля. Національний герой є той, хто присвятив своє життя боротьбі за незалежність рідної нації і держави. Її становлення. Я думаю, що рік за роком ми починаємо відкривати правдиву українську сторінку. Починаємо згадувати своїх дідів. Так, про українську минувщину в контексті сьогодення говорив екс-глава держави. Віктор Ющенко зауважив, ми є свідками геополітичного конфлікту між європейським, демократичним і феодальним азійсько-імперським середньовічним мисленням. І головне питання для України – як здолати ворога. Власне, делікатна дискусія про те, хто в українській історії справжні герої, а хто вороги, розпочалася ще на пленарному засіданні читань. Їх ще один гість – Мечислав Дуркалець, етнічний поляк, який вважає себе патріотом України, з трибуни висловив свій погляд на події середини 17 століття. Мовляв, те, що поляки прийшли в Україну з вогнем і мечем, а шляхта утискала православний люд, суть лише міфи, усталені в українській історіографії ідеологічні догми. І союз з Московією за Переяславськими угодами, якщо такі насправді були, аж ніяк не прогресивний крок батька Хмеля. Цей договор був продовженням тої політики орди. Менталітета орди, який був іменно в Москві, в Росії, і він до сьогодні там діє. Цей менталітет задержав чувство свободи народу. Він задержував те, що бажання у людей розвивати себе, свою сім'ю, свій народ. Події 48-го року були не випадковими, як на перший погляд здається. Вони були підготовлені попереднім розвитком України. Цей розвиток увібрав в собі складну політичну ситуацію. Він увібрав в собі релігійні і національні фактори і, без сумніву, весь комплекс соціальних проблем, які існували тоді в Україні. Тож, незважаючи на сотні публікацій, історичних розвідок про добу Хмельниччини і її лідера, ця тема усе ще потребує ретельних пошуків, переосмислення істориками різних поколінь. Доповіді та повідомлення учасників всеукраїнських історичних читань побачать світ у спеціальному випуску вісника Черкаського університету. Станіслав Шемет, Олександр Таран, Черкаська служба новин.